у Чехії зіткнулись два потяги – вантажний з пасажирським. Пасажирський прямував до українського міста Чоп. Ми поспілкувались з пасажиркою потягу. Мене відкинуло трішки, я потравмувала спину, але то не така травма, що прямо потрібно було звертатися до медичних працівників. Жінка, яка зломила ребро, і чоловік, я не знаю, що з ним трапилося, тому що я його більше не бачила. Ми спочатку взагалі не зрозуміли, що трапилося. Спочатку дехто подумав, що нажався стоп-кран, тому що то був дуже-дуже сильний удар, можна так сказати. Потім, коли вже люди почали розуміти, що трапилося, дуже швидко зреагувала служба поліції, служба пожарна служба. Прибули два вертольоти, зразу евакуйовували людей. На місці працювали бригади пожежників та добровольців. Аби евакуювати людей, залучили гелікоптер. Тимчасово ділянку залізниці перекрили. Повідомили у поліції Чехії. Наші криміналісти та оперативники обшукували місце ДТП усю ніч до 7 години ранку. Обставини та причини аварії з'ясовуються. 34 людини отримали незначні поранення. Також наразі відомо про 4 загиблих, серед них 2 українки. Чеський президент висловив співчуття сім'ям загиблих. На колії у чеському місті розбирають наслідки зіткнення. Ведеться розслідування.